Всім привіт! Ви на каналі Вікторівна і сім'я. Ай, Боня, ти що говориш, шкарлупки шукає з горіхів і їсть. Фу. Чи гавно якесь їсть, чи що вона їсть? У нас сонечко сьогодні таке от. Таке сонечко. Морозі сонце, день чудесний. Прекрасно, отак от. Вийшла з Бонією на прогулочку. Ніяка філософія навіть в голову не лізе, щоб вам пофілософствувати, тому що я думаю про те, як у мене замерзли пальчики. І все. Руслана це якось чим відказується носить, каже, все, він уже поганий, покашлачений. Він дійсно покашлачений. Ну і хорошо, мені собаку вигулювати, отлично. Та й в магазин в ньому можна ходити. Тоже мені там ще все рано. Так, прийшла з прогулки. У мене є отакі от коробка. І отака коробка з віщами. І, в общем, дівчата хотіли зробити свій інтернет-магазин секонд-хенд, але не срослось. Так от, я хочу розібрати. І віддати. Тут достатньо хороші речі. Дитячі і дорослі. Які ніхто носити вже не буде. З нас. Вийшло такі три пакети в мене тут. Оце і це я віднесу дітям. Там дітські віші. А це взрослі віші. Я їх просто винесу і поставлю коло мусорки, тому що я не знаю, що з ними робити. Вони такі, знаєте, вже... Я їх носити не буду. Дівчата їх теж носити не будуть, як би. І віддати комусь їх стидно, і викинуть жалко. Ну, викинуть, викидаю, в принципі, я викидаю, тому що, ну, отак. А це ще у мене три плаття. Зараз спитаю в інстаграмі, може комусь надо. Це такі платтячка, я їх носити дуже не буду вже. Заварила собі липу. От. Буду... Ой! Баран, блін! Буду пити. В квартирі дуже холодно. А я, знаєте, що хочу зробити? Перемолоти льон хочу перемолоти. Бо в мене вже закінчився. Настроєння сьогодні не дуже. Чи, блін, а де ніж? А, він там внутрі, а я його шукаю. Ладно. В квартирі дуже і дуже холодно. Буває. В смислі буває. Ну, ні, ну нормально, там мандаріни валяються. Що попало? По всі ко. Оце отак Люба оставила. Ну, я так і оставила теж. Оце тобі нормально отак їсти? Та все. Жду Любу. Поки Люба собереться, що вона ніяк не висракається. Вона нічого вічно не вспіває через свій телефон. Ні, ну це правда. Скажи, як плаш, і можна їсти за одну секунду? В смислі? Я була минут 15 на вулиці. Ти була не 15 на вулиці, а минут 10 тільки.
Ну, минут 10. І ти за 10 минут не успіла? Значить, не успіла, я вже почти одягла. Мам, я зараз кофту буду знімати. Я сьогодні токсично замітила. Закрий кофту. Що? Ти що ти робиш? Я сьогодні токсична, ти замітила? Вдівайся. Ні. Давай. Знімай. Я потім... you better stop before. А чого ти без сумочки, без ніякого, без нічого? Я забула. Чого? Дуже слизько, я боюся падати. Я взяла з торбами вещи. Нам ще потім треба буде курточку теж віддати. Зніматися її продажею я. Не особо хочу. Тут, кстати, блін, тролейбус їде. Ну я могла б на нього успіти. Ну не хочу. Не хочу. Он, тролейбус поїхав. Він не поїхав, ти можеш ще чуть ускоритися і добіжеш до останньої дверки. Ну давай, пока. Давай. Якщо успію. Хоча я сумніваюсь. Я з такими... Я вже доходжу, зараз віддам сумки і піду далі. Так, заходимо. Там є вкусний кексик. На самом деле я ж не по кексик йшла, а односила вещички. Вот. Ну, а тепер в награду піду кексика їсти. Зараз прийду, скажу, блогерів ждали, а ми приперлися. Ось так. Знаєш, це я. По твоїй рукавиці. А я б він закрила. Блогерів ждали. Ждали? Ждали? Так. Привіт. Так часто себе знімаю. Ти як всегда перелякана, так? Так неожиданно і приємно. Я себе... Дурочка, тікай. А що б от тебе смердить? Що ти їла? Нічого не їла. Чим багаті називається? А чим тебе оголосили? Тим іро... Оно кексом. Я ж на кекса йшла. О. Мандарин, хурму ми купили, будеш хурму. О, а я розумію, спогадаю, я б тебе не йшла. Я просто приносила річі. Не переживай, тебе не вийде. Дивись, будеш таке їсти. Ні, я хочу того кекса попробувати. Оце дивися, Люда, оце три, десь, ну, може, беже дві столові ложки. Ну, можна і три. Заливаєш літрою кип'ятку. І туди одежу, і замочуєш, і хай воно не менше часу, біле, да. І потім стираєш звичайним порошком. А якщо я на ній замочу? Можна. Від, а це хороші макарони? Це хороші макарони. Давай тобі зварю, ти будеш їсти? Я не сплю. Так, робить чайник. Смить у вас котячим гімно. Та це холодень, смердить. Я тільки зайшла, прошу, підійшли. Я думала, ти десь прийшла, підійшла до мене, думала, це ти щось свіже, і наїлася такого. А це... І смердить. Ми тільки прийшли. Я хочу отаке і кекса. Подивися, чим я заливала. Так, наче хороша. Так я хотіла їсти дуже, розумієш? А що, а сало будеш їсти? А це ж так, як ти маринуєш, ти навчила, буде тебе такий їм. Я так роблю, це не я, це так цей. Володимир Васильович так робить. Ти поздравила його? Ще ні. А я, ти поздравила? Я напишу просто для мене. Я не хочу чого, я хочу просто так. А ви його ніхто ще не, от, не різали? Ось ж дали мене, щоб кекса відрізати. Він уже і зачерпів у вас. Він такий м'якусінький він. Ох, то це вже як кусок. Що ж ви не їли? А він, а я люблю таке, а ну, дивіться який. Це, як паска. А може, Люда, розігріть там цю два, будемо? Ні. Не будеш? Ні, я борщ.
знаю, здесь я борщу, не то як паста. Вкусний? Павлять, як панетон. Я ще не їм. Руслана, односиться все. Давай тобі чай зроблю. Я хочу ось таке. Кока-кола. Ось таке воно. Отаке? Так. Фанта на мінімалках. О, це ж одріжка буде, ти любиш, так? Чого ж ви його не їли? Я не зачастую. Так, а ти наїбала, що ти спала? Угу. Спеціально? Ні. Тю, а Люба, ми, вона б сіла з нами поїхала. Куди? Як це куди? Сюди. Ми її вона зустріли, ж поїла вдома і побігла на це. Ми її зустріли коло черепашки, каже Люба. Пішли це. Оце. А вона стала стоїть, мама сказала, що до мене йти не буде. Йок, це чого? Давай, лимонад. Біля, ти будеш їсти борщ? Mm-mm. Чого це? Mm-mm. Дуже добрий. Mm-mm. Так, чому? Ні. Думаєш, не добрий? Ейла суп. Який суп є? Добрий? Mm-hmm. Угу, очень вкусно. Сьогодні щедрую. Щедрівочка щедрувала. До віконця припадала. Що ти, тітко, наварила? Що ти, тітко, напекла? Неси сюди до вікна. А я ще йшла, ще й з дому думала, це ж треба прийти пощедрувати. І забула, що треба щедрувати. Капець. Це сало. Їсть, каже, добре, їжа. Їжка, воно добре. Руслана сидить, облизується. Воно таке не... Ні, дуже добре. Ні, фу, гидке, гадота. Я ригаю від нього. Вчора Люда дивилася Люду з Голлівуду. Як вона стала блогером? Не знаю. Воно не добре. Воно гірке. Дуже добре, я не знаю. Мандаріни тобі гірки? Фу! Я не люблю грейпфрут. Це єдиний цитрус, який я не люблю, при тому, що я дуже люблю цитруси. А лімони? Лімони люблю. Він в мене таке якесь їбало сьогодні з торовинами. Що з їбало? Нічого. Ось опай, вородок якийсь. Якесь таке. Ви мене бачили? Красиві. Обмінялись подбородками. Чи на голові щось не так? Чи що зо мною? Нормально. Я другий день дивлюся в дзеркало, воно ще якось... Всім похуй, як таке. Та, я розумію, ну, я думаю, може, я... Ні, забіжу. Я ж навіть сам не стою. Вона проходить мімо і ділить отак, мімо дзеркало, ділить так. Ні, я сам. Така добра, скільки прийде. Ну, я знаю, це стало около 8. Їй прийшов той подарок, вона потратиш гроші. Чи ви потратите? Який подарок прийшов? Манікюр. Дешев, тільки в суботу відправлять. А чого так пізно? Ну, ми банка в нас все типа зайнята в суботу. 14-й год почала. Люба казала, що буде робити. Люба? Я кажу, що Люба буде робити. Буде робити? Аня, вона каже, перше время по 5 часов да, одні. Манікюр ще це, оце то, що Аня, вона мені розказувала, що вона з 14-й год це займалася. Ну так, просто для себе. Угу. Каже, з подружкою одну руку за 5 часов зробили. Ну, щоб красиво було. Це наростили за 5 часов. Да. А потім каже, я колись дівчинки за 3-4 часа сиділа. Так я у цієї. І вони мені поотпадали. А я в Ані ви цієї по 3-4 часа сиділа. Я одну неділю ходила до. Не видно, Руслану знімаю. Моделлю ходила до 3 часа сиділа. Це сказав все. Ну, вони ж дешевше й беруть ще, дай, але ж їм же ж треба теж якось вчитися. Моделі й беруть. Я поняв, ну я дешевше. Ну, дешевше вони тільки за матеріали беруть, за своє время вони не беруть. Беруть. Ні, 250 гривень. Ну, значить, це якось щось дуже дуже. Це що жове? Ну таке недобре, ужас. А вона їсть. Я тут. Каже, добре. Ох, добре. Сало хочеш? Ні, я не їм сало. Будеш холодчик. Я вже внюхалася. В мене смердить. А як заходиш, такими, блін, курячим гімном смердить, не можна видати. Це холодець. А що він смердить курячим гімном? Та там м'ясо тушилося. Хуйося. Я тобі кажу, що я зайшла. І Руслана до мене підійшла, і мені одне її таким як потягнуло. Кажу, що ти їла? Може, я скажу.
Нога нічого не їла. Далі зайшла, а воно смердить. Я тільки зайшла, сразу сказала, що воняє котячим гамном. У вас тепло, тепліше, ніж у мене. Мені так холодно в квартирі. Не знаю. Ти опять якусь загадала? Да, давай. Три. Ти дожди. Надо влог виставити. Дуже смердить. Три. З гімном. Два, один. Жінка? Ні. Чоловік? Ні. Воно існує? Ну так. Да. Пам'ятник? Ні. Що, тварина? Угу. Тварина? Угу. Вводиться в нас в Україні? Угу. Чорна? Ні. А, хорошо. Тварина. Свійська чи дика? Вопрос. Що вопрос? Да, я не можу тобі сказати отак вопрос. Ти спочатку... Свійська? Ні. Дика? Да. Дика тварина. Да. Водиться в нас в Україні. Да. Велика? Ні. Маленька? Да. Вона їсть горіхи. Ні. Це неправильний підхід. Ти не задала один вопрос, то й що надо, літо. Да. Ну давай. Що, існує воно в реальному житті? Ну, взагалі? Ну, взагалі не існує. Отака в реальній? Ні. В реальній житті? Але животне таке існує. Але дивись, да. Білка? Ні. Бурсук? Ні. А Влад, давай. Ні. Я не знаю. Маленька. І цвіт давай угадуй. Откуда я знаю? Ну, загадуй якийсь же цвіт. Все, я вже не знаю. Цвіта якийсь загадуй. Откуда я знаю? Жовтий? Ні. Чорний? Ні. Коричневий? Мурдашня. Білий? Да. Умка? Ні. Білий звірок? Да. Мультяшний? Да. Білий мультяшний маленький звірок? Блядь, да! Білий. А що у нас біле є? Не... Лебідь. Ні. Лебідь-цептарка. Умка. Ні. Ваша... Нічого, хай продовжує. Давай, я хочу вам згадати. Білий. Да. Мультяшний. Да. Вообще ноль. Ведмідь якийсь. Ведмедик. Білий. Зай. Да. Заєць? Да. Мультяшний, ну погоді. Ну, заєць, ну погоді. Заєць, ну погоді. Та ви кончені, тренд так не задають. Хорошо, я тоді придумаю зараз. Забирається його отсюда, я не знаю її. Щось я придумаю. Давай. О, набери мені води. Як ще її звати? Та злий трохи. Все, я придумала. Я зла, розумію, платиш. Я придумала, що ти зараз це не вгадаєш, то все. Давай. Фу, та злий, та наче тобі наплювала. Так я давай. Я ж наплювала, тому що ставила слоні. Давай, время. Дай-ка время, давай так. Ні, я хочу, щоб ти за время вгадувала. Загадала? Угу. Три, два, один. Живе? Да. Тварина? Ні. Людина? Да. Жінка? Да. Співачка? Да. Українська? Ні. Російська? Ні. Закордонна? Да. Адель? Да. Я не знаю, просто ми недавно співали. Давайте мені тепер щось нагадайте. Напиши в замітках, покажи їй. Або ти напиши в замітках, покажи їй. Время? Время. Три, два, один. Я людина? Хорошо, ну так, я жива? Це ж те саме. Я жива? Ну, да. Я предмет якийсь? Ні. Я... Боже, я мультик якийсь? Да. Я існуючий персонаж? Да. А, ну, в світі існую? Вообще. Не факт. Це животне? Не знаю. Це тварина? Ні. Це предмет якийсь? Ні. Це живий предмет? Ні. Це людина? Да. Це маленька людина? Да. Дуже маленька людина? Да. Це медведь? Да. Ти так швидко за 40 секунд догадала. Да, вообще. Руслана, це легко було. Давай. Легко. Ну, я тобі, давай я ще одного задам. Давай. Господи, а немає стандартного оцього пояса, стандартного нема? Я не знаю. Люба, вона лупилася, пузо таке стричить, я не можу. Тебе видно там, кстати. Ховайся в жито. Вічмінь. Та що ти ховайся? Дивиться 300 людей. Це всі наші родичі. Так я не хочу, щоб на мене дивилися. О, давай. Крутий персонаж? Да. А я ще не поставила время. Время. Я живе? Да. Я є людина? Да. Я існуюча людина? Да. Я українська людина? Ні. Я зарубіжна людина? Да. Я актор? Ні. Співак? Ні. А хто ще я? Політик? Ні.
А хто ж я? Жива. Я чоловік? Да. Та, блін, зарубіжний чоловік, це загадала Люда, да? Да. Це там була? Ні. А хто ж це? Я даже не знала, що вона знає таке. Чоловік. Чоловік. Я його знаю. Не да. знаю. Ну, да. Я його знаю, зарубіжний. Якийсь... Ми його бачили, нас тут зверху? Ні. Це не співак, не актор, не політик, не... Ну, зачем ти 20 разів уточняєш одне те саме? Давай, варіанти. Хорошо. Так, а що ж я таке? Я обична людина? Я да. популярна людина? Да. Дуже? Да. Да. Ти, мене всі знають? Да. Ну, да. Откуда мене знають, якщо я тебе не співак, не актор? Ах, що? Ах, Деша! Деша, співак, актор, політик. Деша можна прославитися. Руслана, без тіше. Якийсь тіктокер? Ні. Ютубер, блогер? Ні. Блін. Ну, а в якій я сфері, блін? Кажи, в якій сфері? Ні. А, спортсмен який? Да. А, який же я спортсмен закордонний, я футболіст який. Да. Якийсь Роналду. Да. На останній секунді. А в фільмі? Чи ім'я актора? Не знаю. Угадуй. Хорошо. Український фільм? Ні. Зарубіжний? Да. Ну я його шмат. Що пов'язаний? Хорошо. Фільм, хорошо, мелодрама? Откуда я знаю? Я не знаю. Це людину треба отгадати? Да. Та откуда ж я знаю? Ну, знаєш. Це якийсь актор. Да. Актор. Знімався у фільмі, українському фільмі? Ні. Зарубіжному фільмі? Да. Старий фільм? Ні. Ой, старий, ну він старий? Ну для тебе, да. Йому год під 40? Да, більше. Це якийсь Леонардо Ді Капріо? Ні. Хорошо, Леонардо Ді Капріо. Який він, давай, що питаю? Фух, він високий? Да. Худий? Ні. Накачаний? Да. Красивий? Ні. Да. Ну, таке, на любителя. Темненький? Ні. Світленький? Ні. Лисий? Да. Да. Що, Нагієв? Ні. Ну, він зарубіжний. Лисий. А хто ж там є? Якийсь Вілл Сміт є? Ні. Зарубіжний? Його знає Люда? Бачите, ні. Він Дізель. Він Дізель? Ти ж не знаєш, Форсаж не дивилась? Ні. Що ти брешеш? Форсаж не дивилась. Я знаю, що інстаграм. Де магазинні, а де... Ні, де дорожчі, а де дешевші. Отак. Дорожчі, а де дешевші? Так. Да. Вообще оці дорожчі, а ці дешевші. Ну, качество лучше в оцих. Оці дорожчі, ці дешевші. А, ну, там, качество лучше, так? Так це работає. Да, качество тут, звісно, лучше. Made in Turkey. Турки, да. А це стрейч обичні, да? Ну да. Там були ще, типа, катон і доповнення. Міряй, давай. Та ти тут, та не Руслан! Куди ти вона йо? А ця платів то, господи. Плюнула в мене. Та вона тобі оплювала, обдристала все дзеркало. Так, діло в тому, що вона тільки що взялася отут, я їй кажу, давай... А ти помниш, блін, вирішиш, наверное, так, колись ми сиділи з Вітою і з Любою. От іди то от дзеркало оплюваного тут. З Вітою і з Любою там в комнаті, Вовка з моєму не було. Ми сиділи, вони щось сміялися, шутили, а я сиділа, ну просто сиділа отако під стінкою. І взялася. Ти не помниш? Ти не помниш? Не помниш? А я пам'ятаю, як Людка встялася. В парнику. А Руслана ще тут в кухні в мене встала. Так, давай. А, так! Да! Боже, сміялась, напевно встялася. Зніміть цього халата. А що, короткі? Немає довших. Довших нема зараз. Так, їй більше треба чи ні, вона дивись? Конечно, це ж на оверсайз. Треба було більші. Ну, а як, оце вони так носяться? Да. Ну, все пошки, да. Та було довші. Я вже як ото мама. Хоча в мене ж теж короткі такі. Руслана, де рігой, пожалуйста. А я знімаю, та трусина знімає, а я знімаю. Аби трошки довші. Чого короткі такі? А ну, Руслана, хороші. Так зараз такі зносять. Одна калуша довша, одна коротша. Та ні. А то носки так надіть. А мені якби трохи довші. Немає на неї, вона висока, немає. Немає таке, це все. Вони, значить, будуть отут.
великі. А мені лучше тут вони будуть хороші. Вони ідеально сіли, тут все по талії, просто ідеально. Та тобі понравилось гарні, то ну гарно. І кофту. А, і кофту? Тухлі. Люда каже, не заправлять кофту. Звісно, ні. Мама казала, що таку коротку ж не купляють. А вона ж дивилася п'ять, щоб спина, ото, знаєш, зверху була. Каже, ні. Ну, взагалі кофта мені понравилась. Що, зачем їй заправляти? Куди її? Ну, так вона і є коротка кофта. Ось так я її буду носити. Ну, отак носи, ну. А ну, розправ, розправ. А ну, піде мою сіру. Ну, так смикати не треба, отак от підніми, ну, отак. Хорошо. Ну, і так теж класно. Не так теж нормально. Не надінь сіру, то, що мені купили. Сіра мені взагалі не треба. 14 год купили. Давай. Ну, тепер дивись. Рукавчики трошки підкоти. Ось, класно. Рукавчики отак, о, типу, цій, щоб отак три чверті було. Ці класно. Скажи їй хорошо теж. Да. І що, ти хочеш сказати, все погано? Уже. А ну, стань далі. Далі стань, отак. Коротенько, а ну, повернись. Красиво. Підкоти ще трохи рукаву. Три чверті, ну. Руслан. Взагалі неплохо, і, кстати, я люблю сіре. Тобі пасує сіре. Мені сіре йде? Да. Ну, мені не подобається оце от. Ну, туди до гімназії ж. Ну, взагалі неплохо. Діла штани, Ано. Не може тепер з них вискочити. Руслана сині. Все, зняла. Ху. Дощ такою великою. На світуся. Куди ви йдеш? Співай. Щас, і маленька дівчинка в хустці. Щедрий. Як починається? Щедрий. Не знімай мене, я тебе стіснююся. Давай. Реально щедрую. Щедрую? Щедрую, звісно. У нас не було щедрівників. Щедрую. Господаря, викликати, вийди, вийди, Господарю. Там овечки покотилися, ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Як не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. А що ти плачеш? Бо того ж мені захотілося. Бо в тебе що? А в Любе є, а в тебе? Нема. Ти знаєш, тебе, знаєш, чого в тебе немає саме перше? Бо немає. Тебе саме перше немає. Труситься ж, ну вже руки трусяться. Нема мозгів. Немає в тебе мозгів. Вона рева, кстати, з дитинства. Це взагалі не удивительно. У мене вона взагалі не плаче ніколи, кстати. Це перший раз я її бачу, це таке. У мене вона завжди реве. Ну, тому що вона, ну, я при ній реву, а вона при мені реве. Просто вона любить з дітей. А що це так багато тут водички? Наскільки буде її його держати? Я не знаю. Де я подивлюсь на Луді Хрещі Люба? Всім привіт. Мама. Мама. А я зовут. Ай, опять його дав! Це не він, усе він. Пока. Та тихо. Та музика грає. Музика громче, глаза закрыты, это нон-стоп. Ой, спасибо, Максиму. Да, спасибо, что вы нас подвезли прямо под крыльцо. И забрали отсюда, я взагалі ходила. Да? Может, біже Боню візьме та виведем її. Та ми ж у тебе гуляли. Та, скільки я там погуляла. Ну. Кто тут? Кто тут? Кто тут банда? Так не Андра, ты не мантра, а мантра. Слышь, там ходишь, ты сухой. Блади. Анда танта. Голливуд, so funny. Вагіра гавкає. Вагіра, чого ти гавкаєш? Вагіра! Вагіра! Дивися, тут як тут. Тут як тут. Тут як тут. Проверка документів. Проверка. О, хтось спав на дивані. Хто? Я, мені кажеться, вона просто стягнула одягу і спала на полу. Да. Ми купили такий хліб. Люба купила сухарики. Я купила кунжут, тому що в мене закінчився. І...
дві апельсинки. І все. І зарядна. Я молодець. А саме вредна в мірі собака спала на дивані. Да? Спала на дивані, паршива, вредна собака. Хто спав на дивані? Так, ня-ня-ня-ня, не я. Бачила це? Хто спав на дивані? Хто? Хто? Ну розкажи мені, розкажи, хто спав на дивані? Боня спала на дивані? Боня отут спала на дивані? Боня спала на дивані? Вредна собака спала на дивані, так? Да? Не задумляй, Дима, я собака спала на дивані. Молодець.